is Anna Sofia Pizanova. I'm Ukrainian, and also I'm a daughter of Julia Bayevska, Tyra, who is a paramedic who was captured by a Russian more than 1 month ago. And I know that Ukrainian government included her in the exchange list, but the request was denied many times, probably because she is a famous volunteer, hero of Ukraine, creator of the special division of paramedics, Tyra's Angels, and they want to keep her denied. Я Анна Софія Пузанова, я донька відомого волонтера-парамедика Тайри, і справжнє ім'я Юлія Паєвська. Моя мама була взята у полон у березні місяці, 16 березня, близько до Маріуполя, на блокпості, пересуваючись гуманітарним коридором з її водієм Сергієм. То така історія не єдина. І це те, що у нас зараз в країні відбувається, це наша реальність. На жаль, хотілося б, звичайно, швидких дій від Європейського парламенту з приводу Росії та російської агресії проти України для того, щоб ця війна закінчилася як можна скоріше. Та моя мама була обміняна разом з більше ніж 500 жінками, які зараз теж отримуються. Дуже на